мав шрам на обличчі міста, який його аж ніяк не прикрашає. Принаймні, так вважають міські урядники. Щоправда, боротися із горе-підприємцями стає щоразу важче. Вони вигадують все нові й нові хитрощі, аби лише обійти законодавство. Малі архітектурні форми на колесах – хід сезону. Пані, а документи якісь маєте на здійснення діяльності? В офісі я працюю. Чому не до вас? Ну, ви відповідно працюєте. Правильно. І відповідно, у вас мають бути в магазині всі відповідні документи. Під вечір крамниці на колесах взагалі їдуть геть, зранку з'являються деінде. Тож шукати правди немає у кого. Міські посадовці переконані, незаконні мафи – це все результати поганої роботи райадміністрацій. Я думаю, що Львів не заслужив мати такі об'єкти торгівлі. А насправді малих архітектурних форм є багато в місті, їх є більше, ніж 1600 об'єктів. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що люди повинні мати робочі місця, але все має бути в правовому полі. Найгірша ситуація із малими архітектурними формами у Франківському районі. Там їх найбільше. На сьогоднішній день щодо власників усіх цих мафів, значить, рухається процедура демонтажу. І я думаю, що на сьогоднішній день три справи є у виконавчій службі, значить, і організовується питання демонтажу малих архітектурних форм, інші знаходяться в судовому розгляді. У ратуші констатують, повністю відмовитись від мафії у місті не вдасться, але виглядати вони мають однаково.